Друзі, вітаю! Олександр на зв'язку. Дивимося сьогодні МАН і напівпричіп Крона самоскид. Друзі, дуже-дуже прошу, підписуйтесь. Далі буде ще цікавіше. Дивимося МАН. МАН, 13-й рік. Має зелений сертифікат. Гідравліка трьохконтурна, 8 тисяч євро. Резина почти нова. Машинка в супер-супер клас. Має клімат-контроль, має холодильник, АБС, всі навороти. Тобто МАН Євро 5 2013 рік, просто бомба. Далі дивимося. Далі зараз дивимося самоскид Крона. Теж цікава штука. Дивіться, який красень. Блистить, як нова копійочка. Кубатура 7,3. Я маю на увазі вес 7,3. А так тут в ньому де-то 57 кубів. Осі. БПВ на полурисорах. Гарні. Гальма барабанні. Все перебране в ходовій, підшипники провірені. Дивіться, рама. Запасочка. Все маємо. Зараз подивимося осі. Дивимось далі. Так. Далі цікавіше. Йдемо далі. Світотехніка нова. По длині десь 10 метрів з половиною, висота 3,6. Дивимося раму. Красотища, красотища. Закінчуємо огляд. Друзі, будь ласочка, підписуємося. Далі буде ще цікавіше, так що підписуємося.